передала саме вам, цьому університету, для того, щоб люди були задоволені, чим змогла допомогти забезпеченні, ну і взагалі, щоб ми були всі разом, як єдина родина. За ці роки ви знаєте, що ми настільки всі сплелися, настільки всі почали разом працювати, що для нас це зараз дійсно єдина родина. Я вас всіх вітаю з початком навчального року. Сподіваюсь, що це середина. Я думаю, що прийде час, і ми будемо ще 7 років відмічати, і кожен рік ми будемо святкувати. Я хочу віддячити всіх викладачів, які працюють з нами в стінах цього університету. Я хочу віддячити керівництву цього університету, зараз, на превеликий жаль, Євген Юрійович, так. Ну, я думаю, що він підійде. Я хочу віддячити наших шановних гостей, які сьогодні до нас завітали, бо ми дуже здружилися за цей час. Ми почали разом працювати і робимо багато добрих справ. Я вас іще раз вітаю і хочу сказати, що якби не наші старості своєю роботою, своїм натхненням віддавались університету, можливо б ми таку роботу і не зробили. І активну участь у громадському житті університету оголошується подяка старостам університету третього віку натхнення Архіпові Наталії Миколаївні. Дозвілля людей поважно.
кожного віку. Оголошується подяка студентів університету третього віку натхнення Бойка Ірині Леонідовні. Ансамбль «Метелиця», танцювальний номер «Най же весна».